Маленькій тернополянці Насті 3 роки. Щодня дівчинка з мамою приходить у парк Національного відродження на улюблені каруселі. А ти любиш атракціони, качельки? Любиш? Люблю. А які найбільш? Ті. Теплохід чи човники? Човники. А не боїшся, не страшно тобі кататись? Ні. Улюблені атракціони дівчинки – човники і грибок – на її маму наводять страх. Жінка розповідає, скреги та старі металоконструкції довіри не викликають. Проте особливого вибору немає і мама намагається підстраховувати доньку, катаючись разом. Школяр Павло теж любить покататись з вітерцем на колесі огляду. Про можливу небезпеку хлопець знає, однак бажання піднятись на висоту 20 метрів перемагає страх. Це вже старе обладнання і може там обірватись трос і можна впасти. А ти катаєшся на ньому чи ні? Деколи катаюсь. І не боїшся впасти? Ні. Кожна карусель має свій термін придатності, розповідають у парку. У тернопільських атракціонів такий термін давно закінчився. Однак і після виходу на пенсію їх щороку перевіряють і далі експлуатують. Старі каруселі радянського виробництва не на камеру, кажуть працівники парку, надійніші за сучасні. Зараз я вам скажу, якщо прийняти, що з теперішніми роблять, колись не здали робити, ми тепер ще гірше. Починати парковий сезон можна лише за наявності ось такого рішення Держгірпромнагляду. Адміністрація об'єднання парків культури і відпочинку його має і переконує. Сьогодні усі тернопільські каруселі справні і під контролем фахівців. Окрім того, щоранку атракціони оглядає механік. Якщо людина травмувалася на атракціоні, не по їхній війні, бо також сідає людина на атракціон, вона не завжди виконує правила техніки безпеки. Якщо наша вина, то ми відповідаємо. Для того є квиток, який предоставляється квиток, що ту хвилину вони знаходилися, ми будемо відшкодовувати. Ну, дякувати, бо у нас за 15 років ні разу не було такого випадку. Вирішує, чи можна експлуатувати каруселі впродовж літа відділ експертизи об'єктів підвищеної небезпеки. Якщо ж дозволу цієї структури немає, атракціон перевірку не пройшов, кажуть спеціалісти. Такі каруселі мають довести до ладу і перевірити знову, або ж закрити і демонтувати. Саме так і трапилось з 2 атракціонами в Заліщицькому та Борщівському районах, розповідає керівник управління Держгірпромнагляду Михайло Лаба. Кількість демонтованих відповідає 2 демонтовані. Це оглядове колесо в Заліщиках та в Борщові. 2 атракціони, які були демонтовані. Всі 21 атракціон проведено обстеження. Характерні порушення, які виявляються під час обстеження, це не проведено технічний огляд та експертне обстеження атракціонам, не пройшли навчання та перевірку знань посадової особи, не проведено інструктажі з працівниками, які обслуговують дані атракціони. Всі атракціони Тернополя проведено експертне обстеження і признано придатними до експлуатації. Після того, як у Бердичеві Житомирської області загинула дівчинка, впавши з гойдалки, глава уряду доручив повторно перевірити каруселі. На Тернопільщині атракціони перевіряли спільно обласна прокуратура та управління Держгірпромнагляду. В результаті закрили ще ряд каруселей. Такі перевірки було проведено в Кременецькому районі. Це 2 атракціони, які експлуатує Кременецько-Почаївський державний історико-архітектурний заповідник. Оглядове колесо і сонечко. Їм не проведено експертне обстеження і позачерговий технічний огляд. Інспектор заборонив експлуатацію. За виявлені порушення винні працівники були притягнуті до адміністративної відповідальності. Такі перевірки також спільно з прокуратурою було проведено в Чортківському та Бучицькому районі. Це в Чортківському оглядове колесо, яке належить Чортківському комбінату комунальних підприємств, а в Бучичі фізичній особі Трофимчук – карусель та оглядове колесо. Вони теж заборонені до експлуатації. Решта атракціонів області безпечні на паперах. Однак своєму синові тернополянка Олена дозволяє кататись лише на гойдалках і машинках. Бо чи понесе хтось відповідальність за висотні та швидкісні каруселі, жінка не впевнена. Немає більше, де тут всі такі качелі ще з Радянського Союзу. На свій страх і ризик.